Вітаю, це соціальний блог, відповіді на усі актуальні питання про соціальну допомогу. Наскільки я розумію, інклюзивна освіта – це коли діток з особливими потребами залучають до загального процесу освіти взагалі у місті. Саме так воно і є. Це є таким загальноєвропейським підходом до того, що діти з інвалідністю, за умови, якщо їм дозволяє їх стан, здоров'я, що вони проходять навчання, процес навчання у загальноосвітніх школах. Як у нас взагалі з інклюзивною освітою зараз в Україні? Зараз у нас починається цей процес. Будемо відвертими, ми про це досить багато говоримо останній час, і це добре, треба почати хоча б з того, що говорити. Насправді цей процес тільки-тільки розпочинається, і я маю сказати, що ми стоїмо на дорозі, дуже великій, дуже довгій і дуже непростій дорозі. Адже часто самі батьки дітей з інвалідністю не готові віддавати їх в загальноосвітні школи. Часто діти не готові, часто суспільство не готове приймати цих дітей. І уж нема про що говорити, у нас інфраструктура міста не підготовлена для того, щоб це могло мати загальновживаний характер. Як ставляться батьки дітей з особливими потребами до інклюзивної освіти? Як правило, батьки дітей з особливими потребами потребують і хочуть, щоб у них була можливість залучати своїх дітей до загальноосвітніх школ. Але всі при цьому кажуть, що необхідно створювати відповідні умови. Відповідні умови починаються від того, що треба дитині мати можливість комфортно потрапити до загальноосвітнього закладу, і закінчуючи тим, що в них є багато побутових проблем, і мало того, є ще необхідність, щоб біля такої дитини або в такому класі, де є така дитина, був помічник викладача. Інакше можуть бути будь-які непередбачувані випадки, і саме фахово підготовлена людина має ці моменти в якийсь спосіб знівелювати. Важливе питання – підготовка кадрів. Наскільки у нас сьогодні в Києві достатньо таких фахівців? Якщо казати про сьогодні, то природно, що недостатньо. Оскільки ми тільки починаємо цей процес, маємо бути відвертими, що спеціально підготовлених фахових кадрів, які мають досвід роботи, у нас немає. У нас є люди, хто працює з особливими дітками в інтернатних закладах. Є досить багато ентузіастів, волонтерів, громадських діячів, які охоплені в цю ініціативу як в приватну ініціативу. Але фахово підготовлених на рівні держави кадрів у нас на сьогоднішній момент замало. І це і правда. Якщо у вас залишились запитання по цій темі, пишіть їх в коментарях. І Юрій Крикунов обов'язково дасть на них відповідь у наступних відео. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби не пропустити відповідь саме на ваше запитання.